Вечір добрий усім глядачам. Час новин на телеканалі «Віта». Маємо сьогодні для вас такі повідомлення. В Щербаківську пішли. Савой не доремонтували та ще й не дозамінували. Людмила Щербаківська пішла з посади заступника голови облдержадміністрації. Сьогодні губернатор Анатолій Олійник підписав відповідне розпорядження. Нагадаємо, лідерка Вінницької обласної парторганізації «Батьківщина» Людмила Щербаківська обіймала цю посаду з 25 квітня цього року. В облдержадміністрації ситуацію поки що не коментують. Відомо, що пані Щербаківська полишила посаду за згодою сторін. Савой замінували. Ось таке повідомлення телефоном надійшло увечері 20 липня до чергового відділку міліції. На виклик приїхали міненесники, правоохоронці та медики. Людей у будівлі не було. Після двогодинних пошуків вибухівки так і не знайшли. В принципі, як і авторів невдалого жарту. Відкрите кримінальне провадження за статтею 259 частиною першою. Вона передбачає до 6 років позбавлення волі. Має бути знайдено тіло кожного пасажира, збитого терористами Боїнга малайзійських авіаліній. Така позиція української влади, заявив про це віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, який очолює урядову комісію з розслідування обставин катастрофи. На сьогодні знайдено вже 272 тіла. Пошукові роботи виконують більше 300 рятувальників. Процес ускладнює постійна присутність озброєних бойовиків, які наразі не дозволяють вивозити тіла. За словами Володимира Гройсмана, досі невідоме місце знаходження бортових самописців. Не виключено, їх терористи вивезли раніше. Також урядовець підкреслив, що Україна готова прийняти і безкоштовно розмістити родичів загиблих, які вирішать приїхати в Україну. Депутати Вінниччини на підмозі пораненим. Днями до військового госпіталю завітали народний депутат України Геннадій Ткачук та депутат міської ради Ігор Ткачук. У користування шпиталю вони передали спеціальний апарат для пришвидшення загоєння ран. Таке чудо техніки конче необхідне, кажуть медики. У суботу 19 липня народний депутат України Геннадій Ткачук та депутат міської ради Ігор Ткачук завітали у військово-медичний клінічний центр Центрального регіону. Попередньо народні обранці звернулися до керівництва медичного закладу, аби допомогти придбати усе необхідне для якнайшвидшого одужання наших бійців. Це була наша ідея, тому що коли ми почули, скільки привезли важкохворих людей, хлопців наших з передової, з районів, там, де проводяться бойові дії, ми були вражені, і політична партія «Удар» не може стояти осторонь, а я, як і народний депутат від Вінниччини, безумовно, було прийнято рішення, щоб допомогти. В короткий термін зібрали необхідну суму коштів. Байдужих надати посильну допомогу на придбання медобладнання не було. Відтак, дороговартісний апарат, що пришвидшує загоєння ран, було придбано за кілька днів. Це торкається кожного. Жодної сторонньої людини не було. Кому ми телефонували, з ким ми спілкувалися, всі бажали допомогти. Більш того, виявили бажання і надалі допомагати. 38 бійців української армії нині проходять лікування та реабілітацію у військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону. Як зазначає начальник закладу, така допомога зараз дуже необхідна як медичному центру загалом, так і кожному постраждалому армійцю. У нас є зараз три таких апарати, це третій. Всі вони використовуються, і цей апарат буде зараз вже накладений, підготовлений сестричками. Це буде залежати від того, скільки в нас буде поранених, так важко передбачати. Це не перша допомога від Геннадія та Ігоря Ткачуків. А по-іншому і бути не може, зазначають депутати. Адже громадянський обов'язок усіх без винятку допомогти бійцям, які на передовій захищають нашу вітчизну. Наш випуск триває. Дякую, що з нами. Далі говоримо. Британські бітли у Вінниці на знак смажених пиріжків з лівером. Народною каскою по стресу. Набережна в національних кольорах. Палець-вказівник з'явився на пішохідних переходах нашого міста. Таблички привертають увагу до кнопки, яка дозволяє пішим учасникам руху замовити собі зелене світло. Подібного інформаційного символу в Україні немає, твердить начальник комунального підприємства, яке встановлює нові знаки. Говорить, ідею підгледів за кордоном. Одним із перших вказників у Вінниці встановили на вулиці Дачній. Працюємо над тим, щоб всі наші
де кнопки є, щоб скрізь таблички стояли. По місту 26 таких світлофорів обладнані кнопками, а самих кнопок на кожному світлофорі може бути мінімально 2, може 4, буде різне, по-різному є. Легендарні «Бітлз» можуть з'явитися у Вінниці в сквері біля Макдональдса. Вже є навіть попередній проект. Його запропонував головний архітектор нашого міста Олександр Рекута. Місце він придивився не випадково, адже в народі сквер називали Ліверпулем. Таким чином планують відродити стару назву і створити своєрідну місцину для творчо-співочої молоді нашого міста. Ось такими перед вінничанами можуть постати легендарні бітли. Джона Лінона, Пола Маккартні, Джорджа Харрісона та Рінго Стара планують створити з оргскла, металу та пластику. Завишки легенди року мають бути з людський зріст, щоб з ними можна було сфотографуватись. Стоятимуть вони на дерев'яній сцені в сквері, що раніше в народі звався Ліверпулем, як і назва англійського містечка, де і згуртувалися бітли. Важливо, якби така річ, яка буде доповнювати, ну, могла би доповнити, вірніше, цю ідею, це те, щоб там звучали композиції «Бітлз» через певний період, там, чи кожні години, чи теж буде визначатися більш детально. Щодо скверу Ліверпуль, то історики розповідають кілька версій появи такої назви. Перша – смачна. У 80-х на місці сучасного фастфуду стояв кафетерій, де готували найсмачніші в місті пиріжки з лівером. Тому, можливо, і Ліверпуль. Другий момент, звичайно, популярність «Бітлз». Популярність ліверпульської четвірки, та, знову ж таки, ліверпульська четвірка. І в 70-х-80-х саме ця площа, саме цей майданчик стає дуже популярним місцем збору, я би не сказав, неформальної молоді, але, бо знаєте, хтось каже, неформальної молоді чи в стилях тих, хто був на хвилі, так, в тренді, як нині кажуть. І на накладення отих двох моментів – популярності бітлів в Радянському Союзі і отих легендарних пиріжків з лівером, мабуть, вони в міському фольклорі якраз і дали можливість проявитися такій не дуже звичайній назві в міській топографії. Самі ж вінничани можливому сусідству з ліверпульською четвіркою раді. Говорять, місто повинно змінюватися, тим паче так креативно. Я думаю, що це дуже гарна ідея. Туристів побільше буде там. Ну, було б добре. Мені просто подобається їхня музика. По сравнению з другими групами, вони хоч чим-то виділяються. Бітли на Вінницькому Ліверпулі – поки лише задум головного архітектора міста. Ідею ще повинні підтримати в мерії та й самі городяни. І найголовніше – потрібно підрахувати, в яку копійчину стане реалізація такого проекту. Тож, коли у центрі міста залунають пісні «Бітлз» – питання відкрите. Ірина Дідух, Віталій Білоконь, новини, телеканал «Віта». Вінничан лікують казками – народними та перевіреними часом. Сеанс відбувається по телефону. Голос зі слухавки пропонує 100 варіантів оповідань. Психологи кажуть, чим більше читати казок, тим легше долати життєві труднощі. Про казкотерапію – наша Олена Гук. Максиму дідуку лише рік, але батьки вже привчають його до казок, на яких виросли самі. Щоразу перед сном у них традиційний ритуал – читають своєму хлопчикові байки. Мама Максима певна, тільки казка може навчити дитину доброму та світлому. Розповідає, коли справ по вуха, замовляє казку по телефону. Вас вітає услуга «Казки по телефону». Лисичка-сестричка і вовк-пані-брат. Дитинка може зайнятися декілька хвилин, там посидіти, послухати казочку і заодно погратися телефоном, тому що все цікаве те, що можна пощупати, потрогати, кнопочки понажимати. От, дитинка займається і мама може трошечки побути наодинці. Казки по телефону маленьким вінничанам читають трьома мовами – російською, українською та англійською. У меню – народні дитячі оповідання, вірші та шкільна програма з 5 по 8 клас. Загалом 100 варіантів. Нічого поганого дітям не розповідають, кажуть розробники. Батьків питали, а як от ми можемо довірити дітям слухати ці казки. Тобто книжку ми розуміємо, що в книжці там написано і так інакше не може бути. Там на диску там іншого бути не може. Ми прослухали і все. Тут та ж система, тобто живі люди взагалі не присутні. Батьки можуть повністю довіряти дітям самим набирати цей номер. Номер телефону можна знайти на сайті фірми «Радіо». Казка безоплатна, якщо її слухати з міського телефону. З мобільного ж доведеться сплатити оператору. Тривалість оповідань різні – від 3 до 20 хвилин. Телефонний апарат має бути в тоновому режимі. Тобто
Це має бути, ось якщо ми включимо, то воно має робити так, пік. Якщо нажимає стежки, оце є тоновий режим. Нема цього трррр. В такому режимі апаратура не сприймає нажату цифру. Апаратура, на якій побудований цей кол-центр і збудоване програми забезпечення для відтворення казок. Вперше казки по телефону у Вінниці почали розповідати 6 років тому. Але в Україні й досі немає аналогів такому проєкту. Вінницьких байкарів чути в усьому світі. Спочатку то був справжній бум, згадує директор фірми Олег Трачук. Першою голосовою казкою була Івасик Телесик. У нас якраз працював один сотрудник, його теща, будуча, була воспитателем дитячого садика. Собственно говоря, і вона почала все це читати. Потім були студенти, потім були інші воспитателі дитячих садів. Нині казкам по телефону складно конкурувати із комп'ютерами та сучасними гаджетами, констатують вінницькі розробники. За місяць лише 200 слухачів, а колись то були тисячі. Втім, психологи певні, народна казка не вмируща, адже має цілющу силу. Причому вилікувати казкою можна не лише дитину. Коли ми відчуваємо позитив, емоцію радості, добра, злагоди, гармонії, так як те ми бачимо передано в наших казках, на наших виставах, ми тоді стаємо щирими, добрими, потужними і справжніми. Ми тоді стаємо справжніми українцями, справжніми людьми. Ми десь повертаємося в дитинство, бо хочемо відчути себе дітьми якнайдовше. І я думаю, якби ми зуміли подивитися на світ іншими очима, світ би, звісно, також захотів відгукнутися і змінитися. Сьогодні це надзвичайно потрібно. Замкнутою, самотньою та емоційно спустошеною може стати людина, яка в дитинстві не чула добрих народних казок. Тому фахівці наполегливо радять не забувати традиції свого дитинства і щовечора чарувати свою малечу повчальними історіями. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Православ'ю на Русі 1026 років. Цього літа основні урочистості будуть проходити в столиці. У храмах же Вінниці лунатиме святковий передзвін. Розпочнеться він о півдні 28 липня та триватиме чверть години. У Києві ж цього дня відбудеться хресна хода заради єднання всіх українців. У храмах буде звершуватись божественна літургія. Молитимуться не лише за дар хрещення, а й за спокій душі спочившого блаженнішого митрополита Володимира. Аби якомога більше прочан змогли потрапити на богослужіння в столиці, Вінницька єпархія Української православної церкви Московського патріархату організовує перевезення до Лаври. Відправлятимуться вранці 28 липня від Спасо-Преображенського собору. Звідти, зокрема, буде виходити 2 автобуси. Окрім цього, з кожного із благочинь нашої єпархії буде відправлятися по одному 2 автобуси. І якщо люди є бажаючі, хто хоче записатися на цю поїздку, вони можуть звернутися до будь-якого нашого храму у місті чи то в районі. Відзначатимуть річницю хрещення Київської Русі в інших конфесіях. Для парафіян греко-католицької церкви відновлять хресні обіди. У римо-католицьких храмах здійснять щоденний молебень за мир в Україні. Коли не хочете запізнитися на роботу, не сідайте у трамвай, принаймні завтра на Вишинці. У зв'язку із ремонтом колій на перехресті Келицького і Квятика не курсуватимуть трамваї 2 та 6 маршрутів. Незручності доведеться потерпіти до ранку середи. Альтернативою для пасажирів стануть маршрутки, тролейбуси та автобуси. Виявляти патріотизм не втомлюються місцеві активісти. Вишиванки, віночки, державна символіка давно увійшли у будні вінничан. Рошенівську набережну та набережну напроти центрального автовокзалу мода на патріотизм теж не оминула. Активісти намалювали на них українські прапори, їх видно аж із центрального мосту. Охочі уже фотографуються на фоні стягів. Ось таким видався цей понеділок. Бажаємо усім миру, бути успішними і, звичайно, пам'ятайте. Віта, живий телеканал нашого міста щодня о 19:00. По будня говоримо лише про актуальне. Далі кілька слів про погоду на день завтрашній. У вівторок у Вінниці очікується мінлива хмарність, переважно без опадів. Ввечері можливий слабкий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря 16-20 вище нуля, вдень 21-24 градуси.